Раніше всі свої концерти я сама робила, якби була режисером. І ще нам допомагав Паша, який також у Freedom Балеті. Він допомагав точково. Зараз нам допомагає Ігор, який є неймовірною харизматичною часткою Freedom Балета. От, і він цим займається. Мені все життя подобається запах театру, запах таких, знаєте, трико. От мені б хотілося, щоб на моєму концерті було щось, ну, взагалі, в ідеалі, щось там, може, на майбутнє, прям якийсь а-ля, ну, не мюзикл, а якась дійсно така театральна вистава, через яку проходять пісні. Мені це дуже імпонує. От, а зараз, та в кого надихалась? Ну, різні відео дивилась. Сама, до речі, ідея про «За голос в голові» прийшла просто до мене, я сама захотіла. Мені здалося, що це дуже смішно, і це близько до мене, бо, ну, я така трошки тю-тю інколи, от, і там саме ці репліки, вони будуть дуже смішними, те, що, типу, в мене там з голови вилітає. Що я буду грати на фоно, нарешті, тому що я вмію грати, але ніде це не показувала. Будуть танці, ну, такі теж, знаєш, органічні, тобто не буде. Цього всього не буде. Вибач. Падлюка. Я теж. Чи буде дует, Артем? Господи Боже. Настя. Настя хоче. Вона сказала, що вона дуже хоче. Пишемо. Настя, краще. Дивіться, палац спорту, ми зараз, що ми зробили? Ми вирішуємо, яка в нас буде сцена, від цього буде залежати, що там буде взагалі відбуватися. Моя мрія і те, що я доношу до режисера, і що б я хотіла там створити, це щоб там не були просто танцівники, щоб там були персонажі. Тобто, щоб ці люди, вони були і акторами, і танцівниками, і щоб вони могли створювати якусь певну атмосферу всього концерту. От це все, що я можу поки сказати. Бо ще спиздять, вибачте. Я жартую. Ой, ну слухайте, сила любові та голосу – це потужна штука. Я знаю, що це Лена робила. От, так, і, ну, це дуже потужно. Мені це дуже тоді подобалось. Я прям дивилась, мені здається, разів, ну, 40. Наразі я прям не думала так. Ну, звісно, ти коли бачиш щось, то ти, може, в тебе там відкладається. З Ігорем просто... Ми давно знайомі, і це до мене прийшло, коли я маму повела на шафу, тому що я захотіла, щоб саме він був. Тому що мама ніколи не була, я була багато разів, мама ніколи не була, мама була просто в шоці. І у нас такі були класні місця, хоча ми не разом сиділи. І Ігор просто, я сиділа в першому ряду. От Ігор просто от біля мене отут був, і я не знаю чому, от я просто його побачила, хоча ми не спілкувалися давно. І я така, все, я хочу, щоб був Ігор. Він от те, що, тому що я вилітаю до зали, до людей, я там роблю якийсь кіпіш постійно, я щось з кимось спілкуюсь, в мене постійна імпровізація, рандом. І я побачила, як Ігор, який просто зі сцени отак от стрибає до людей, і починається дика імпровізація. Мені це дуже близько. І все, я сказала зразу, що все, я навіть мамі сказала, я хочу, щоб він був.